9 ранку в Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Два ворожі обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. У напрямку Мар'їнки противник вів вогонь із протитанкових гранатометів. Неподалік Пісків накривав позиції бійців з гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед військових немає. І до півночі обстрілів не було, повідомили у штабі. Сьогодні відбудеться зустріч президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. О 12:00 заплановано спільний брифінг. Зазначу, що Рютте прибув до Києва разом із міністром закордонних справ. Серед іншого планують обговорити постачання до України військового обладнання, а також перебіг розслідування щодо збитого на Донеччині Боїнга рейсу MH17. Держсекретар США Ентоні Блінкен закликав Кремль відвести війська від українського кордону та попередив, що швидкі та серйозні наслідки в разі нової агресії проти України. Про це йшлося під час телефонної розмови із Сергієм Лавровим, на якій обговорювали письмову відповідь США на ультиматум Росії щодо нерозширення НАТО. Блінкен наголосив, Штати і надалі підтримуватимуть суверенітет і територіальну цілісність України, а також право визначати свою зовнішню політику та вибирати безпекові альянси. Напередодні Олександру Трухіну не місце у фракції та в партії. Таку заяву зробили у політсилі «Слуга народу» після того, як журналісти оприлюднили ще одне відео після ДТП за участю депутата. На кадрах зафіксовано, як Трухін пропонує поліцейському хабаря та просить дозволити йому втекти. У «Слузі народу» заявили, нардеп має вийти з партії самостійно, інакше таке рішення ухвалить сама поліцила. Нагадаю, аварія за участю депутата сталася 23 серпня поблизу столиці, на шляху з Полтави до Києва. Було травмовано 6 людей. Політик стверджував, що він не був за кермом. Справу розслідує ДБР, там досі не встановили, чи керував Трухін автомобілем. Понад 35 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 204 пацієнти померли. Одужали майже 10 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Одещині та Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Канада поступово долає омікрон. Головна санітарна лікарка країни Тереза Там заявила, що вони вже досягли піку інфікувань цим штамом і надалі кількість заражень піде на спад. Допомогли цьому запроваджені карантинні заходи. За даними канадських науковців, омікрон, попри більшу заразність, не призводить до збільшення госпіталізації. Грузія скасувала так звані зелені паспорти для відвідання громадських місць. В уряді заявили, що на тлі зростання захворюваності система таких перепусток виявилася неефективною. Мовляв, омікрон все одно швидко поширюється, в перебіг хвороби не є важким. У Грузії сертифікати діяли 2 місяці. Зелений статус передбачав наявність щеплення або негативного тесту та надавав можливість відвідувати кіно, ресторани та гірськолижні курорти. 100 євро за відмову від імунізації. Так в Італії каратимуть невакцинованих громадян від 50 років. Із 15 лютого особи цієї вікової категорії мають показати сертифікат про щеплення, аби потрапити на робоче місце. Якщо ж документа немає, працівника мають відсторонити без збереження зарплати. А тим, кого виявлять в офісі без ковід-паспорта, загрожує штраф до 1500 євро. Не користуватися смартфонами під час Олімпіади у Пекіні, закликали американських спортсменів у ФБР. За даними спецслужб, кіберзлочинці намагатимуться здійснити атаки, щоб викрасти особисту інформацію або встановити шкідливе програмне забезпечення та інструменти стеження. Аналогічне звернення до своїх олімпійців оприлюднили і в Канаді. Та нагадали, що під час Олімпійських ігор в Токіо було вчинено понад 450 мільйонів спроб хакерських атак. Ковідна тисяча не потрапляє на оздоровлення та підтримку фітнес-індустрії. Свої гроші з Є-підтримки понесли до спортзалів трохи більше як 10% українців. Чому здоров'я та спортзал поза увагою, дізнавалася Оксана Тупальська. Тисяча від Є-підтримки у мене на рахунку. Як її витратити з користю для здоров'я, питаю атлетів-любителів. Ковід на тисячу, не знаю. Може, на якесь спортивне питання, якщо можна її тратити туди. По-моєму, нельзя. Нельзя, да? Спросила по поводу услуг, як я можу конкретно використовувати цю тисячу. Тобто, це може бути, звісно, я думаю, масаж,
Возможно, кто-то хочет сходить в солярий. Послуги професійного тренера, як і оздоровчі процедури, як от спортивний масаж чи сауна, поза програмою. Піти на заняття із фігурного катання, бігу чи лижного спорту також не вийде. Є підтримка, доступна виключно для залів юридичних осіб. У Києві вартість місячного абонементу до тренажерки не преміум-класу від 800 до 3 тисяч гривень. У спальному районі пригледіла тренування після коронавірусу із вправами для дихання та курсом для схуднення. За ковідну тисячу приймають без доплати. Відновлення після хвороби, відновлення для вагітних, також реабілітація для людей з проблемами у спині. Все ж таки імунітет – це дуже важлива річ сьогодні в нашу епідситуацію. Ковідну тисячу на заняття у спортзалі витратили близько 13% українців. Це вдвічі менше, ніж на залізничні квитки та втричі, ніж на книгарні. Купувати книжки, займатися спортом, ходити в театр, в музеї, для того, щоб підтримувати бізнес, який постраждав під час пандемії. Представники фітнес-індустрії потерпають і досі. Кажуть, програма, якщо і покриє, то лише копійки від тих збитків, які завдали 3 локдауни. Адже і зараз, коли зали відкрили, клієнтів помітно поменшало. Причина відтоку зв'язана з тим, що перше, це був страх. Тобто люди не знали, що це, вони боялись ходити в общественні місця. Вторая причина, на фоні того, що карантин коснувся і інших сфер, люди перестали тратити на ті гроші, які були у них виділені на фітнес до карантину. Абонементи, які на місяць коштують по 2500, деякі зали продають за 1000. Але щоб зміцнити імунітет, кажуть тренери, займатися треба щонайменше півроку. Тому, якщо через місяць клієнт не оплатить заняття уже за власні гроші, не виграє ані він, ані зал фітнесу. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, Василь Синіцин. Новини, телеканал Інтер. Канадці через пандемію масово взялися за читання. В Україні останнім часом фіксують небувалий попит на книжки, причому саме паперові. Чому електронні видання стають не до вподоби, дивіться в нашому сюжеті. Від дитячої літератури та коміксів до серйозних романів. На третьому році пандемії канадці знову відкрили для себе задоволення від читання. Взялися активно розкуповувати книжки. У місцевих книгарнях, кажуть, мають регулярно поповнювати свої полиці, адже нові надходження розлітаються доволі швидко. Думаю, це зумовлено тим, що люди нарешті повернулися до читання. Знайшли час, щоб узяти до рук книжку. Ми фіксуємо зростання продажів у всіх жанрах літератури. На самому початку пандемії жителі Канади масово потяглися за електронними версіями книжок. Приміром, у провінції Квебек попит на дорослі електронні книжки зріс більш ніж удвічі, а на дитячі – у п'ятеро. Втім, зрештою, електронні видання поступилися паперовим. Можливо, людям набридли гаджети, які нині оточують нас усюди. А книжка – це все ж таки дещо ближче, ніж екран смартфону. Ми, як працівники книгарні, дуже тішимося цим. Дехто в такий спосіб хоче підтримати місцевих письменників. У нас так багато талановитих авторів. Мені б хотілося дізнатись про них більше. З огляду на свою професійну діяльність, я маю знати, що написано в нашому регіоні, у Квебеку, і, зокрема, в дитячій літературі. Тож регулярно купую книжки. Крім того, сучасна література Квебеку – це моя пристрасть. У нас справді неймовірні письменники та творці коміксів. Купуючи їхні книжки, я їх підтримую. У канадській книжковій індустрії сподіваються, що мода на читання в країні залишиться і після завершення пандемії. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Міжнародна організація Amnesty International звинуватила Ізраїль в апартеїді щодо палестинського населення. Там оприлюднили ґрунтовну доповідь про утиски ізраїльтянами арабів на території Ізраїлю та палестинської автономії. Та закликали Міжнародний кримінальний суд негайно розслідувати злочини проти людяності. Офіційний Тель-Авів у відповідь звинуватив правозахисників у брехні. У минулому Amnesty International була шанованою організацією. Нині вона лише ретранслює брехливу пропаганду терористів, не перевіряючи фактів. Ізраїль – недосконала країна, але у нас демократія. Ми дотримуємо міжнародного права, а також прав і свобод людини.
Норвезький терорист Андерс Брейвік залишиться за ґратами. Суд відхилив його клопотання про дострокове звільнення. Раніше Брейвік, який убив 77 людей, заявив, що більше не становить небезпеки для суспільства. Він відбуває покарання з 2011-го після скоєних ним терактів. Восьмеро з його жертв загинуло внаслідок вибуху бомби в Осло. Ще 69, переважно підлітків, він розселяв на острові Утоя. Суд відправив терориста за ґрати на 21 рік. Це найвищий термін. Це найвищий тюремний термін у Норвегії. Утім, його можуть продовжити, якщо Брейвіка визнають небезпечним для суспільства. Північ Гаїті потерпає від повені. Через потужні зливи тамтешні річки вийшли з берегів. Затопило тисячі будинків, зокрема історичний центр Капайтейн. Сильний вітер повалив чимало дерев. У райони лиха спровадили рятувальників. Приблизно 2,5 тисячі жителів змушені були залишити свої домівки. Менш ніж тиждень тому в цьому регіоні стався землетрус. Тоді загинуло двоє жителів. Щонайменше 22 людини загинули, 47 поранені внаслідок масштабного зсуву ґрунту в столиці Еквадору Кіто. І ще 20 зникли безвісти. Земля зійшла після небувалих проливних дощів в регіоні найсильніших за останні 20 років. Кілька житлових районів столиці завалені брудом та камінням. Рятувальні бригади на місці і далі шукають вцілілих. Влада не виключає можливості повторного зсуву. У бразильському місті Сан-Паулу через зливи обвалилася частина автостради. Минулося без жертв, сталося це біля будівництва нової станції метро. Гілка мала проходити повз місцеву річку. На місці обвалу утворився величезний кратер. Напередодні інженери повідомляли про затоплення виритих підземних тунелів. Два дні тому через повені та суви ґрунту у штаті Сан-Паулу загинули 19 осіб. Півтисячі родин залишилися без даху над головою. Компанія Ілона Маска SpaceX готується до рекордного старту. Сьогодні пізно ввечері планують вивести в космос дві ракети Falcon 9 з різницею в 93 хвилини. Перший запуск є частиною секретної місії Національного розвідувального управління. Під час другого мають намір доставити на орбіту чергову партію інтернет-супутників Starlink. Якщо все мине успішно, компанія поб'є власний рекорд – 15 годин між запусками ракет. Банки їжі стають дедалі популярнішими у Великій Британії. Щонайменше, більше людей звертаються до благодійних організацій по дармові харчі. Пандемія коронавірусу та Брексит спровокували найвищу інфляцію в країні за 30 років. І британцям просто не вистачає грошей на продукти. Чим годують найбідніших та чому їжі може всім не вистачити, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Чимало з цих людей уперше просять підтримки. Вони зібралися під одним із британських банків їжі. Тут без зайвих запитань допоможуть усім, кому нема за що купити хліба і молока. Вони допомагають стільком людям. Це просто неймовірно. Без них я би опинилася у дуже поганій ситуації. Адже мені треба цілу сім'ю прогодувати. Банки їжі – доволі звичне явище в країні. Навіть у найкращі часи завжди були ті, кому нічого покласти на стіл. Але Новий рік почався зі значно більших черг, ніж звичайно. Зазвичай до нас приходять безхатченки, нарко- та алкозалежні. А тепер ми бачимо все більше людей, які працюють. Таксистів, прибиральників, тих, хто працює на повні ставки і яким однаково бракує грошей. Зазвичай благодійні організації отримують запити на харчові пожертви. У цьому банку їжі саме готують передачу для сім'ї із двох дорослих і двох дітей. Половина набору – це консерви, м'ясні, рибні й овочеві, а ще крупи і навіть туалетний папір. А тут ще невеличкі пакунки ласощів, щоб викликати усмішку та ущасливити малюків. Через зростання попиту дедалі частіше банки їжі переїжджають із невеличких офісів у просторі ангари і перетворюються на такі собі супермаркети для нужденних. У них волонтери збирають тисячі пакунків на день. Багато проблем спричинило підняття цін на опалення. Інфляція теж додає тиску, бо ж вартість споживчого кошика зростає. Особливо це відчутно на товарах першої необхідності. Вони подорожчали в декілька разів. У благодійних організаціях попереджають, ситуація стає критичною. Якщо кількість відвідувачів збільшуватиметься і надалі, їх просто розвертатимуть із порожніми руками. Бо наповнюваність банків їжі залежить винятково від щедрості благодійників і таких самих простих людей, яким пощастило трохи більше.
У кожному навіть найменшому супермаркеті країни на виході завжди стоїть кошик для передачі продуктів у банки їжі. Людей заохочують купувати один буханець собі, інший тут же віддавати нужденним. Але інфляція впливає не лише на найбідніших, а й на тих, хто зазвичай їм допомагав. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Медики Дніпропетровської обласної дитячої лікарні створили телеграм-чат для батьків. Консультують усіх охочих. За кілька днів існування чату до нього вже приєдналося майже 1500 користувачів. Як усе працює, дізналися наші кореспонденти. Більше ніж тиждень Валерія з 12-місячним Іваном перебувають у стаціонарі дитячої лікарні. У хлопчика вроджена патологія нирок – гідронефроз. Сімейний лікар, із яким уклали декларацію, не розпізнав недугу в дитини. Тож жінка звернулася по допомогу до інших медиків. Бачила, звичайно, в Фейсбуці, що можна якби, в чаті написати, в Телеграмі, свої симптоми і зв'язатися з врачом онлайн. Мені дуже швидко відповіли, і якби, доктор порекомендував сходити на УЗІ. Ну, ми так і ми попали на госпіталізацію. Маленького Івана прооперували, він вже одужує, а все тому, що хлопчику вчасно надали допомогу. Здесь ідуть іноді на минути, вичисляється, чим ж закінчиться це заболівання. Іноді діти лишаються дітородних органів, а ми можемо вовремя все це вилічити. Щоб батьки могли вчасно звернутися по допомогу, не гаяли час і при цьому не вистоювали в довжелезних чергах у поліклініках. В обласній дитячій лікарні створили телеграм-чат «Лікар з телефону». Ми спробували зробити ось цей соціальний проєкт, де батьки говорять о якійсь проблемі, навіть зовсім простою на їх погляд. А ми вже розуміємо, потрібна їм госпіталізація, не потрібна, куди відправити цього дитину, з ким його зв'язати. На зв'язку із батьками чи не цілодобово фахівці різного профілю – від педіатрів до урологів. Лише за кілька днів існування до чату приєдналося майже 1500 користувачів. Як правило, кажуть медики, батьки консультуються щодо вакцинації чи підвищеної температури. Пацієнт пише, були у сімейного лікаря, позавчора покращилось стан, але сьогодні знов погіршився. Так їм знов треба записатись, знов приїхати до нього, це незручно. Тут вони написали… Якщо вони потрапляють, так якщо ми можемо надати допомогу цьому пацієнту, я розписую їм план лікування, план дій, і ми з ними потім вже далі стараємось тримати контакт. Лікарі переконують, у телеграм-чаті готові консультувати батьків із різних регіонів. Єдине, просять деталізувати свої запитання, описувати симптоми, зазначати вік і вагу дитини, що турбує, протягом якого часу та які медичні препарати вже приймали. Олена Мдалюк, Роман Вишинов, телеканал «Інтер Дніпро». Свіжа порція новин буде вже від Катерини Сривкової «Півдні». А я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого вам дня.